забиті внутрішньодворові проїзди – одна з найпоширеніших проблем нашого міста. Більше 20 років жителі будинку за адресою вулиця Жоліо-Кюрі, 22А, потерпають від жахливого стану покриття, на якому утворилося безліч ям та вибоїн. В результаті кожен перехожий може отримати серйозну травму в будь-який момент. Як це не смішно звучить, цю ділянку вже ремонтували деякий час тому. Але ями повернулися в своє вже звичайне, так би мовити, місце буквально через декілька місяців. Так практически постоянно, потому что здесь углубление и, как видите, дороги нет. А когда-то чинили ее? Делали, но она выбивается постоянно. Видно, качество дороги не такое, как следовало быть. Після кожної зливи цей проїзд стає і зовсім небезпечним. Через ями, які перетворюються у водойоми, пройти чи проїхати просто фізично неможливо, хіба що проплисти. Це ще цвіточки. Коли дощ, тут неможливо ні пройти, ні проїхати. Навіть машини визиваємо, вони не можуть сюди заїхати, таксі. А як давно от в такому стані дорога? Скільки себе пам'ятаю. Може, зацепи якийсь камінь, його не видно з води, і картер там пробити, чи щось. Все може бути, все може бути. Якщо не зроблять, то що? Не знаю, машина там і залишиться в ту яму, мабуть. Хтось постраждає дуже сильно. Дивно, що одеські чиновники не занепокоїлися вічними ямами навіть перед виборами. І це не дивлячись на те, що за традицією селище Котовського – один з найбільш охоплених турботою міської влади. І вже тільки на одному прикладі стану проїзду на Жоліо-Кюрі 22А можна уявити, як насправді ставляться в нашій мерії до проблем простих городян. Діана Альбітар, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин.